Де в громаді на Кіровоградщині встановили одну ціну за воду для всіх? Що це за мистецький проєкт, на який планують направити десятки мільйонів гривень? Та як по-модньому популяризує читання книг 60-річна бібліотекарка у Кропивницькому? Тільки про найголовніше і найцікавіше ви дізнаєтесь у нашому випуску новин. Вітаю! Майже 4,5 тисячі хворих та 1,5 тисячі померлих. Така сумна статистика за минулий рік в Олександрійському онкологічному диспансері. До 1 квітня по лінії Національної служби здоров'я у закладі фінансувалися лише 2 пакети послуг. Зараз їх розширять, але ще необхідно виконати деякі вимоги. Які саме, дізнавалася Євгенія Ніколаєва. Оксана Гацура потрапила до Олександрійського онкодиспансеру на ургентну операцію. Хірургічне втручання жінці робили терміново. Заклад має для цього відповідні умови і висококваліфікованих лікарів. Лікувалася в гінекології 2 тижні з кровотечею, то їхати в інше місце мені було просто неможливо. Це дякуючи ургентну операцію зробили мені за 2 дні. Так що мені дуже було зручно сюди їхати, і все під боком, і все цей. Ну і наш онкоцентр – це достатньо такий високий рейтинг має. Який смисл їхати в інше місце, коли в нас тут можна на місці прооперуватися? Операції різного характеру у закладі проводять щодня. Лікують онкохворих також на стаціонарі та амбулаторно. І таких людей тисячі з усього новоствореного Олександрійського району, що включає зараз 9 територіальних громад. Сьогодні, наприклад, у нас було 2 операції. На молочній залозі і на м'яких тканинах. Гінекологічні операції практично через день кожного дня, то у нас десь за місяць виходить до 30 великих операцій. У нас є хворі, які приходять на прийом первинні хворі, у нас є хворі, які приходять на продовження лікарняного листка, ті хворі, які приходять післяопераційно на перев'язку, ну і на загал їх виходить ну, 27, 28, 30, колись скільки. Ну, тобто, ну, не менше 20 первинних хворих є. Послуги закладу життєво необхідні. Проте в рамках реформування неодноразово поставало питання щодо подальшого функціонування диспансеру. Протягом року фінансування отримали від НСЗУ лише за 2 пакети послуг. Наразі їх вже 3. Національна служба здоров'я погодила нам 3 пакети. Це амбулаторна допомога, 2-й пакет – стаціонарна допомога хворим без хірургічних втручань і стаціонарна допомога онкологічним хворим з хірургічними втручаннями. Для повного виконання умов служби здоров'я залишилось придбати апарат ШВЛ. Керівництво сподівається на підтримку міської і обласної влади. Зараз в диспансері наявний широкий спектр хіміопрепаратів, тож це лікування онкохворі отримують фактично безкоштовно. Раніше заклад ще здійснював радіотерапію. Наразі цей вид послуг втрачений. Національна служба здоров'я вимагає вже обладнання супернового і мінімум його вартість десь близько 40 мільйонів гривень. Цих коштів немає навіть змінити обладнання в обласному онкологічному центрі, тому я не думаю, що хтось десь колись знайде кошти на це обладнання. У спадок від радіологічного відділення залишилася проблема щодо утилізації джерела іонізуючого випромінювання. Якщо торік на це потрібно було трохи більше мільйона, то зараз це вже понад 5 мільйонів гривень. Сподіваюся на американську компанію, що утилізує таке обладнання по всьому світові безкоштовно. Наразі тривають перемовини. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. На 11 гривень більше платитиме за водопостачання частина населення Приютівки. Якщо раніше куб води людям обходився у 27 гривень, то вже з 1 травня ціна складатиме 38. Для юридичних осіб тариф навпаки знизився. Замість 90 гривень за куб, відтепер вони платитимуть теж 38 гривень. Тариф перерахували лише для тих, у кого обслуговує комунальне підприємство «Водолій». А це близько 1000 споживачів. За результатом цього аудиту нам було вказано, що у нас неправильно розрахований тариф, і вказали нам на те, що не має відрізнятися вартість води для населення і для юридичних осіб. Тобто за результатами
аудиторського звіту, від нас попросили, да, переглянути наші тарифи. Відповідно, ми здійснили повністю весь перерахунок вже із врахуванням сьогодення, із врахуванням мінімальної заробітної плати, із врахуванням вартості на електроенергію, із врахуванням рекомендацій Держаудитслужби і встановили тариф. Меморіальну дошку в пам'ять про загиблого в зоні АТО Олександра Швеця встановили на будівлі другої школи в Олександрії. Саме у цьому закладі навчався військовослужбовець. Олександрієць був навідником, служив у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Загинув 3 роки тому, 11 березня, поблизу Широкиного. Його автівка підірвалася на міні. На урочистому відкритті пам'ятної дошки була наша знімальна група. На подвір'ї загальноосвітнього закладу номер 2 імені Горького зібралися військовослужбовці, учасники війни на Сході, волонтери, представники місцевої влади та олександрійці. Олександр Швець – молодший сержант. Його подвиг, його вчинок – це гарний приклад для не тільки для молодого покоління, а й для старшого покоління. Тому що захищати Україну – це великий обов'язок, це велика честь для кожної людини. Дружина захисника Людмила Соболєва подякувала присутнім за пам'ять та увагу. Знаєте, мій чоловік любив життя. Він цінував кожну хвилину, кожен листочок, кожну краплину дощу. І оце найцінніше, що у нього було, він подарував нам. І, мабуть, все, що ми зараз можемо зробити для нього, це пам'ятати про нього і з гідністю прийняти його подарунок. Молодший сержант Олександр Швець народився і виріс в Олександрії, працював слюсарем на заводі «Віра-сервіс Інтермаш». У 2015 році був мобілізований, а з 2016 року продовжив службу в зоні АТО за контрактом. Був відповідальним військовим, а ще непереборним патріотом, згадують побратими. Як сміливий воїн, як герой, він не відмовив, виконав наказ, як справжній військовий. Сів за кермо автомобіля, де хлопці потребували, дуже потребували в боєприпасах. І під час перевезення попав під обстріл. Ну, під час обстрілу з'їхав з колії, де підірвався, був доправлений до шпиталю, але осколкові поранення були несумісні з життям. Теплими словами згадали героя волонтери, військові та керівник благодійного фонду «Українські серця», за сприяння якого і встановили меморіальну дошку. Україна – то є наша мати. Вона нас народила. І за це ми повинні вдячити. Ми народилися десь там в Африці чи якійсь загнобленій країні. Ми родилися вільними в рідній Україні. А яка вона буде, ця Україна, це залежить від нас і від дітей. Якими ми виховуємо дітей, і якщо ми виховуємо в них любов до нашої неньки України, то тоді і Україна відповість на сторицю. Захисник посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. Олександра Швеця залишилася мати, дружина і син. Присутні поклали квіти до пам'ятної дошки, яка має стати нагадуванням прийдешнім поколінням про подвиг олександрійця. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Риби на майже 90 тисяч гривень незаконно виловили у Цибульницькій затоці Кременчуцького водосховища. Там орудували двоє чоловіків. Про це розповіли в управлінні Державного агентства рибного господарства області. Незаконним виловом займалися вночі. Для цього використовували 8 сіток та гумовий човен. У рибалок вилучили плітку, полоскирку, блящів, коропів, судаків, карасів та раків. На чоловіків склали 2 адмінпротоколи та відкрили кримінальне провадження. Понад 31 мільйон гривень планують витратити на реставрацію пам'ятки архітектури, що розташована у самому центрі Кропивницького. Мова йде про приміщення колишнього управління Національного банку. Пустує воно 4 роки. Що у планах відремонтувати та створити? У сюжеті Марії Тарасенко.
Старовинна ліпнина, мармурові стіни та ковані сходи – так виглядає приміщення зсередини. На першому поверсі є багато кабінетів, а от на другому – просторе приміщення, придатне для проведення різноманітних заходів та навіть зустрічі високоповажних гостей. У проєкті обласної влади перетворити його на культурний центр. Заходи будуть не лише культурного напрямку, мова йде і як галерея, і як для різних художніх спілок, для проведення семінарів, конференцій, перемови. Тобто це такий універсальний, ну і справді, можливо, це буде мистецький арсенал, тобто майданчик, де можна буде об'єднати різні категорії людей з різними поглядами і з різних питань. Першочергово у будівлі відремонтують дах та замінять усі інженерні мережі. Що стосується внутрішніх робіт, усе декоративне оздоблення відреставрують так, аби максимально зберегти його автентичний вигляд. Усього в Європі подібних фінансових установ, що збереглися, налічується близько 6. Робоча така назва – це мистецький арсенал, але це робоча поки що назва. Ми можемо розглянути будь-які інші назви, це можливо буде, оскільки це пов'язано з банком, можливо це банк креативних ідей чи щось інше. Тут на мінус першому поверсі знаходяться сховища ще, які можуть використовуватися для різного роду об'єктів культурної спадщини, можуть вони там зберігатися. На першому поверсі, ви бачили, може бути пристосовано для таких робочих кабінетів. Передбачається, що буде здійснюватися дана реставрація протягом 2 років. Загальна кошторисна вартість цієї реставрації становить 31 мільйон. Гроші з державного бюджету виділять в рамках проєкту «Велика реставрація». Тим часом обласне керівництво планує оголосити тендер, аби обрати підрядника. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СБН. Подкасти для дітей створюють в одній із бібліотек Кропивницького. У такий спосіб популяризують твори українських авторів та залучають дітей до читання. Хто ж створює такі радіошоу, дізнавалася наша Анна Гончаренко. На підготовку одного подкасту кропивничанка Вікторія Пічкуренко витрачає понад 5 годин. Випускає епізоди різних напрямків – розмова з письменниками, театр перед мікрофоном, книги та кіно. Нині начитує для дітей казку для рубрики «Читаємо перед сном». Робити добрі справи можна скрізь – і вдома, і на вулиці, і в школі. Скрізь, куди йдеш. Нові технології 60-річна кропивничанка освоює залюбки. Переконана, бібліотеки повинні йти в ногу з часом. Відтак слідкує за трендами. Монтує випуски самостійно. Цей сервіс дає можливість створити відеоподкаст спочатку, потім ми його переформатовуємо вже в аудіоподкаст. Робити це дуже легко. Додаємо звук. Ось у нас звук на звуковій доріжці. Подкасти Вікторія Пічкуренко створює уже понад рік. Епізоди у відкритому доступі тривають не більше 15 хвилин і розраховані на дитячу аудиторію. Ввечері кожен батько, мама може включити наш подкаст і разом з дитинкою прослухати казочку, віршики дитячі, те, що їм сподобалось. Нові випуски ми виставляємо у нас на Фейсбуці, на сторінці, в Інстаграмі. Ми даємо посилання на Ютубі, є канал «Країна читайликів», бібліотека «Філія», номер 21, це наша бібліотека, на Кастбоксі і на SoundCloud. У планах кропивничанки записувати й відеоподкасти, втім для цього в бібліотеці бракує апаратури, тож мріє про відеокамеру. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. І не забуваємо, що сьогодні увесь світ відзначає День землі. Слоган свята цього року – відродити нашу землю. Якщо кожен із нас хоча б раз на рік висадить дерево, на деякий час відмовиться від електроенергії або ж скористається не поліетиленовим пакетом, а паперовим, то зробить добру справу не лише для нашої землі, а й для майбутнього своїх дітей. Далі на вас чекає прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. До завтра. Невеличке похолодання зайде в Україну, але воно й очевидно, вже скоро вербна неділя. У п'ятницю 23 квітня буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, день короткочасний, місцями значний дощ та грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 10-15 градусів тепла, вночі до 3 градусів вище нуля.
У Кропивницькому в день температура повітря коливатиметься в межах 12-14 градусів із позначкою плюс. Вночі 4-6 градусів тепла. Одягайтеся по погоді і слідкуйте за уточненими прогнозами. Найщастить!